Всім привіт! Сьогодні 19 жовтня. Коротше, літо пролетіло і вже більша частина осені. Так, Бобик? Прийшли провідати мене, так? І у нас сьогодні дощик моросить. Уже 4 міліметри вже накапало. І ще воно моросить такий слабесенький. Ну, вроді тут до обід ще стоїть. Може ще якийсь міліметр випаде. Було б якби і непогано. Бо я ж кажу, хлопці пробували пахати. Тут таке сантиметрів 15 ще більш-менш лізе. А туди нижче вже, звісно, камінюки вивертає. Будемо надіятися, що подивлюсь, там люди вже пахають, блін. Глянеш, аж собі хочеться. Ну, поки нема у нас таких опадів. Якби так хоч кожну неділю міліметрів по 5 випадало, то було б і непогано, да? І ми поїхали пахати би. Загнали тракторця. Трошки будемо там фари ставити. Що там ще? Треба з тієї сторони відкрутити кріплення під лопату. Бо поставили крила. Вон вчора вже розшатало, бо закусює. Ось бачите, закусує. Виходить, крило криво стоїть. І форсунку треба знімати опять. Виходить, десь или колпачок той, що держа. Цю які. Ой, блін, як він називається? Розпилитель, короче, держа. Розпилювач. Короче, все равно слине, бля. Так, і датчик поміняємо. Може викрутимо, попробуємо. На воду механічний. Що ти, Бублик, це запоминаєш, да? Запоминай. Бо хазяїн тебе вже старенький, може забутися, а ти йому будеш напоминати, да? Слухай уважно, що я розказую. Так що зараз йду вам покажу, що ми там прикупили. Виходить, вже потрошку переїжджаю. Вже отак получилося. Це тут все столик. Бля. Для сварки тут буде. Ну, понаходив те, що було. Бо куплять желізо заради того якось не дуже. Це ось капут із комбайна. Тут таке домкрати будуть. Ключі основні, ті, що балонні. Ці шприци. Ось монтіровочки маленькі, тут ломіки ось, труба. Тут компресор у нас буде. Тут ось під низом буде сварка ця основна тут стоять. Таке ось міл, таке буде лежати розетка. Світло у нас тут. Ну а тут всяке таке дріб'язок. Тут теж таке болтики, гаєчки тут. Отаке діло, короче, у нас. Ось купив я. Отакі штучки. Папки. Будемо переходити на такі, бо різьбовими тими якось не дуже. Хочеться вже так, щоб швидше клас і погнали. А тут у нас всякі такі шайби, трубочки, гаєчки, болтики. Тут ось дріб'язок на 6, тут на 5-4 там болтики. Тут у нас що у нас тут? Ці шплінти, гаячки, болтики. Там ці пружинки. Тут у нас сверлильний. Тут токарний. Тут у нас кресло буде, тут столик, повернувся, і
Тут ось таке там чи паяч, ось таке чи крутить. Ну а тут ось, виходить, хомутики у нас, ізолента. Ще тут трохи треба поприбирати. Зарядне, музня. Тут ось наковальня буде. Тут ще, думаю, щось таке приварить, щоб акумулятор тут поставити, щоб, ну, коротше, не тягатися з ним. Все раз тут поставив і хай собі заряджається. Це буде такий столик, там щось як будемо ремонтувати. Там, вже воно, що ти там лазиш, а? Так, виходить, стоїть на зарядці. Покупляв сітки, бо в одному і в другому юмзику немає. Коротше, ще такі дефіцитні. У нас тут точно нема ніде. То через інтернет до одних подзвонив, нема, до других немає. Коротше, знайшов. Так, це у нас один. Це все пари наперед покупляв такі. Зараза, вже лазив. Надо було б, звісно, з дальнім ближнім, ну, хвати поки і таких. Такі пари. Все, я думаю, будемо встановлювати. А там от мені подарили. Чи де воно було? А, ось. Подарили. Тут всі будемо назад ставити. Так, коротше, прикупив я такий, як він там називається, шуруповерт айковерт. Бачите, тут усе вдіваються. Оце. А тут ще все, бачите, можна. Ще тут набор йде, навіть сверла йдуть. Тільки щось цих маловато. 21. Така нам, якби, вроді і не треба. Що у нас? 14, 19. І 17. Два акумулятора. І оце така теж прикольна штучка. Десь щось може пригодиться. Зарядка. Так, і купив підігрівач. У мене там на МТЗ, о, блін, порвано. Придеться тепер вирізати. Стояв тут щось зйомним. МТЗ-о купив. Коротше, що я ним там, може, разів 10 підігрів. І, коротше, все, і ліг він. Він ізначально тут почав тут слинив. І, вроді, тупо підтягував, воно все одно слинило. Там два болтика отак стоять, теж з них слинило. Тепер, бо коли тепер будемо пахати, неізвісно. А там вже заморозки стоять. У мене ще й на МТЗ там, типа, отакий стартер стоїть. І ось, ось бачите, підігрівач тут відсоєднялося. Та цей же ж як його. Ну, то там вроді такий і більший трошки, чи то мені так кажеться, труба. Коротше, трошки тормози, блін. Більше, що, мабуть, втулки вже порозбивалися. Ну, не хочеться другий куплять, і цей не хочеться реставрувати. Ну, якби, со временем, може, пореставрую, та хай лежить, типа, в запасі. А так же, може, цей розберем. Звідсіля стартер тоді заберу на МТЗ. Там на тому юмзику ж є стартер. Так, сварку купив. Бо теж треба буде тут ворота варити, там лазить, коротше. З цієї сильно якби не полазиш, а тут ось взяв на ремішок і погнав. Коротше, взяв таку, як типа і була в мене попереді. Тут на 235, вона каже, там
найбільше регулюється. Самих кіловат, кажись. Вже не помню, що там. Да, 235. Короче, така. Ще мені що тут подобається в ній, що тут кабеля, виходить, маси 2 метри, а оцього, виходить, що здержати держаком цим 3 метри. Теж хорошо, що длинні кабеля. Ну, тільки ж кабеля там вони алюмінієві йдуть покрашені. Ну, на декілька сезонів вистачає, і то вже хорошо. Що ми ще тут? Ще датчик. Датчик отакий китайський. Механічний. Прикупили. Тут уже він йде. Ісусу, бачите, з переходником, типа. Шо, ну, все, мабуть, більше вроді б мені нічого такого не купляли. Вроді б то нічого не купили, а сума така. Дібіола вийшла. Ну, більш нема нічого. Так, ну що, будемо... Що будемо встановлювати, тоді будемо показувати. Зараз покажемо вам. Вчора все цей відкручували, то чітко відкрутив. Ось оці ще не відкручувались. А ну, Артем, відкручується. Пробуємо. Закипіло там добряче. Ржавий, що капець. Ну, саме головне, що круте. Маленьке, ну. Все одно легше буде на руки. Так. Закинувся. А у нас на 8 сверла такого нема, щоб можна було вставити. Був у мене патрон. Там шпилька, короче, закручена. І головка, виходить, на 17 якраз вділася. Буде така у нас патрон. О. Це ж така важкенька. Ну, що маємо, те маємо. І трошки, звісно, тіліпається. Погано, що тут обороти якби не дуже регулюються. Тут тільки-тільки чуть кнопочку нажав, а обороти тут дебелі. Ну, зараз будемо пробувати. Отвір треба просверлити в криші. Будемо на кришу їх цепляти. Бо не знаю, може думав повністю стрілу відцепим. Потім подумав, може тільки ковш відцепим. Короче, не знаю, ще поки не вирішив. Думав, що ковшик вивернути, щоб плоскость стояла. І сюди підножку зробити. Я думаю, він должен стояти. І ще думав підножку, ну, труба і винти, или отакі, щоб різьба була, или з центрального винта цей. Ну, щоб можна було чуть-чуть там типу підрегулювати там, бо по-любому може там чи нога просяде, чи колеса. Воду трохи зливає, щоб датчик поміняти. Ну, якось отак. Хочу подивимося. Так, звісно, буде проще. Сам ковш відсипить. Шланги не треба буде відкручувати нічого. А ви що скажете? Я думаю, ковш відсипиться, він тут уже не так важче буде. Тут ковш важкенький. Ну і циліндри, понятно. Так, що ми? Отвори вже відкрутили, зараз будемо отвори сверлити. Так, просверлили.
Да, короче, ним сверлить не годится. У него ж типа удар идет. Надо або хорошо кернить, чтобы типа направляйка была бы. Короче, как бы сверлить не дуже годится. Артем тоже працює. Фары уже поставил. Сейчас будем подключать. Надо тут все поменять. Скобу поставить. Покручую полностью. Потом кронштейн надо буде поставить. И уже, в принципе, догружатель можно ставить. Так, что, короче, кинулся. Цей датчик проваливается в дірку. Пришлось спортить один. Він тут такий. Типа ненужний. Обрізав все. Іде. Ось тоже обрізав. Ставив. Буде нормально. Внизу тоже так само, як і так прикручується. Підіжмиться і буде держатися. Цей вже викрутили. Короче, працюємо потихеньку. Бублик, де ти був? Бублик! Бублик тут ходить, контролює, чи ми працюємо, чи ні, да? Ах ти ж, Бублик. Холодно, да? Холодно. Сиро. Ну, вже все, вже більше не моросить. Так, передні вже. Все, передні світло вже є. Так, переходимо до заднього. Я вам скажу, ще доволі непогано світять. Луг точно буде видно. Так, і думаю, загляну в щеплення, подивлюся, що там. Я таке перший раз бачу. Бачите, лапка як стерта. Виходить, от тільки тим краючок і бере, пів лапки бере. Бере, герово вам видно. А пів лапки, ні. Получается кольцо типа на выжимном маленькое. Вообще ни хрена вам толком не видно. Хотів попустить лапки. Потрошки підбуксовує. Не знаю, наверное, так я оставлю. Хай воно уже допікає. Бо там лапки надо буде менять. І кольцо щось геть вузьке, блін. Воно навіть на півлапки навіть не бере, блін. Це капець, звісно. Нічого. Так. Короче, нема 5. 4,5 десь. Ну, і за це дякуємо. Якби так хоч раз в неділю по 5 мм. Капало і було б нормально, бо пахать нема як. Будемо чекати ще. Завтра цей мангар уже загонимо. Рамку з нього, винт знімемо і розкос один, щоб регулірувався. Загонимо та время буде, будемо потихеньку його вже розбирати. Так, уже догружатель стоїть. Поміняв Артем ту скобу. Тут ще винт поставить. І рамку. І... Коротше, ще там шабашка є. Гноюку повозить. Потім може прицепимо плугта. Попробуємо. Може це ж трошки все випало, то може чуть-чуть ще відпусти. Та нам, аби хоч сантиметрів 20 воно лізло нормально, та й
Та й хвата. Ой, вспомнив, думаю, щось ще ж до мене виписував. Виписав оцих папок. Мамки у нас є. Будуть мамки дві. Ну, на кожному тракторі по дві. На тракторі буде їздити, а папки будуть на інвентарю, там на прицепі. Так, ці всі відкрутяться. Ці поприкручуються. І буде нормальок. Так, що, на сьогодні все. Вроді би не холодно, ну сирувато так трошки аж. Особливо вже під вечір. Да, Рижик? Рижик? Ти не чуєш? Що? Ага, ти ж Рижик. Моя рука грязні, бачиш? Так, і ще додивився, вон якось розшатало. Тріщинка, бачиш, трошечки пішла. Треба підварити, тут вже хтось наварив. Такий слабенький трохи ковшик. Воно може не розчитано на таке. А ми ж прем, скільки дурі хватає. Так, ну все. Всім дякуємо за увагу. А, сьогодні ще попробував. Варив все. Все чітко. Все, яйця, бачите, кури тут несуть. Так, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.